Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я Соломія Струс. 33 світлини з обличчями загиблих учасників АТО і ООС Теребовлянського району відтворено на моніторі мультимедійного пам'ятника. Його відкрили на вулиці Князя Василька у Теребовлі. Ініціювали встановлення пам'ятника учасники Теребовлянської районної спілки АТО ООС та волонтерів, повідомили її голова Ігор Куцло. Автор роботи Олег Зінчук із Житомира. На відкритті меморіалу побувала Анжела Шова. Відкриття пам'ятника розпочали з гімну України. Його виконав хор «Сонячний струн» Теребовлянського коледжу культури та мистецтв. Після цього його освятили священники та відправили молебень. Голова Теребовлянської спілки учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та волонтерів Ігор Куцло розповів, ініціювали встановлення пам'ятника 3 місяці тому. Це була наша ідея, був поданий нами такий, так скажемо, майже проект в органи місцевої влади, які вони підтримали. Сам пам'ятник, він йде контуром карти України, нижня його площадка, і з тризубом. Тризуб чуть розвернутий, щоб чіткіше було замітно контури його, так скажемо, символізування «Слава воля». Це інтерактивний буде пам'ятник, і через те, що у нас війна не закінчена, ми не знаємо ще, скільки у нас буде загиблих чи померлих бійців. І тому інформація буде поновлюватись з кожним новим загиблим або померлим. На табло висвічується 12 чоловік, які загинули безпосередньо в зоні проведення, і решта загиблих вже тут на місці. Теодор Питак на сході України втратив 35-річного сина Володимира. Той загинув під Дебальцевим у 2015 році. На війну пішов добровольцем. На мультимедійному моніторі пам'ятника є і його портрет. Він був в Америці 10 років. І ще з ним ще двоє хлопців готувалися приїхати сюди, бо він знав, що тут робиться на Донбасі. Він не був призовником, добровольцем пішов. Через військомат, попросив військомат, пройшов по місії 128-му гірську піхотну бригаду, зарахували його. Кажуть, що буває, що ми ніколи не забудемо. На відкриття пам'ятника прийшов учасник антитерористичної операції Ярослав Євчар з Теребовлі. На війну він пішов добровольцем у 2015 році. Відкриває пам'ятник тим хлопцям, котрі разом зі мною були, і вже нема. З тих хлопців я не знав, бо певно я служив, а багато хлопців пішло. Капелан Бучицької єпархії Української греко-католицької церкви отець Ігор Федишин каже, бачив, як на сході України гинули українські захисники. Я був ті самі тяжчі часи для України, там на сході, як капелан, як військовий капелан. Починав з житомирськими десантниками. Практично кожної ночі, особливо вночі гинули, були вбиті. Це було дуже важко. Цей пам'ятник для живих, щоб вони пам'ятали про мертвих, щоб вони пам'ятали про тих, хто віддав за них життя. Дев'ятикласниця Теребовлянської школи номер 2 Андріана Петрикевича розповіла, що знала загиблого в зоні антитерористичної операції Віктора Семчука із села Залав'я. Я знала Семчука Віктора Ярославовича, адже він з села Залав'я, що неподалік Семенова. І я знаю про цю людину, і моя бабуся також знайома з ним, вона його навіть вчила, що це дуже добра, відповідальна людина, яка завжди мала в серці таку любов до України і завжди вірила у її майбутнє. Тому він один із перших, який пішов в зону АТО і, на жаль, загинув. Відкриття пам'ятника завершили покладанням квітів під мелодію пісні «Пливе кача». Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сотню дерев висадили жителі Бережанської громади на місці, де загинула зв'язкова УПА Іванна Легета в селі Рай. Це зробили під час акції «Пам'ятати, відродити, зберегти». До неї долучились 23 працівники культури та освіти громади, а також жителі села Рай. Як впорядковували місце, де загинула зв'язкова УПА, бачила наша знімальна група. Ми зараз у селі Рай на Бережанщині. Тут серед поля стоїть хрест зв'язковій УПА Іванні Легеті. Як писав Василь Кук у своїй статті у 2003 році, штаб-квартири командирів УПА, тут колись стояла хата, в якій загинула Іванна Легета. Саме тут зараз проводять акцію.
На території навколо могили Івана Легети учасники акції висаджують дерева. Це кущі калини, червоні дуби, сосни та каштани. Наймолодший учасник акції – Тадей Лещишин. Хлопцеві 7,5 років. Я посадив дуб і ялинку, бо мені то сподобалось. До акції долучилася жителька Бережан Олена Мельничук. Щоб трошки згадати нашу історію, прилучити нашу молодь до національно-патріотичного виховання, так як кожен рік ми сюди ходимо на цю могилу. Заступник міського голови Бережан Олег Захарків каже, дерева для акції безкоштовно надали працівники Бережанського лісового господарства. Чоловік розповідає, чому організували таку акцію. На цьому місці була така маленька скромна могила, де раз в рік відбувалася панахида, але це місце потребувало трошки порядкування. І, власне, сьогодні відбувається акція, яку беруть участь працівники відділу культури, релігії та туризму Бережанської міської ради, нашої школи мистецтв, Бережанської школи мистецтв, центру дитячої та юнацької творчості, а також раївчани і свідомі громадяни нашого міста. В майбутньому тут планується також встановити і лавочки для того, щоб проводити якісь навіть такі більше урочисті заходи по вшануванню пам'яті Івана Легети і всіх, хто загинув за волю України. 83-річна жителька села Рай Дар'я Шатна пам'ятає той день, коли загинула зв'язкова УПА Івана Легета. Це 15 серпня 1945 року. Дар'ї Шатній тоді було 9 років. Десь в обід почалася спецоперація. Хату оточили, почався бій. Багато людей, жнива були, возили снопи з поля, збіжжя. І як один із тих людей, що їхав, очевидець Ярослав Синишин, він потім розказував, що один із НКВДистів зробив чергу, як він казав, такий був автомат-дігтяр. Тим дігтяром і дахівка загорілася, розгорілася, і хата почала горіти. І в цей час він побачив на стриху хати, стояла мужчина і жінка, і мужчина жінці вистрілив за потилицю. Жінка впала, а цей мужчина вискочив. Слід йому також дала черга автомата, перебили йому ноги і забрали. За словами Дар'ї Шатної, могилу на місці загибелі Івани Легети насипали у 1991 році. Сьогодні тут встановили таблицю, а також стенд з фотографією Івани Легети, її сестри та брата. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 30 фотографій про діяльність 44-ї окремої артилерійської бригади презентували сьогодні в Тернополі. Це виставка «Гарматний ешелон». За словами пресофіцера бригади Юрія Кульпи, 16 фотографій – його авторства. Ще 14 світлин для виставки надали київські фотографи. Це Максим Трибухов, Андрій Кобзар, Дмитро Духота, Сергій Карпенко і Дмитро Лишифай. Більше про це дивіться далі. Відкриття виставки відбулося у фойє обласної державної адміністрації. На ньому були присутні представники місцевої влади, також працівники облдержадміністрації і архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. Він благословив бійців 44-ї артбригади, після чого пресофіцер бригади Юрій Кульпа розповів присутнім історію створення цих світлин. За його словами, виставка «Гарматний ешелон» складається з 4 частин. Перший блок – це становлення, формування, початок створення військової частини на Яворівському полігоні, це 2014-2015 рік. Далі – бойова робота на сході нашої держави, це є АТО, колони вирушали на схід. Третій блок – це зустріч наших захисників уже на мирній території. Відомо, що 3,5 роки вони перебували без виїзду, лише поодинокі ротації були. А так, щоб бригада вийшла, то це 3,5 роки від часу формування. Там в цьому блоці є сльози радості, зустрічі рідних, близьких. От, батьки зустрічали дітей, діти зустрічали батьків. І четвертий блок – це вже урочиста хода, марш артилеристів, марш військової частини містом Тернополем. Мене надзвичайно вразили фото. Особливо це фото, де тато обнімає свою єдину, я так розумію, дочку. І сльози не вертались на очі. Ну, це дуже великий вклад в наше суспільство, для нашої молоді. На виставці мені тут кожна фотографія надзвичайно емоційна, кожна фотографія має
свій підтекст, свій дух якийсь. Але, мабуть, найбільше враження справила фотографія загиблих героїв, оскільки на всіх інших фотографіях хлопці, дівчата, незважаючи на надзвичайно тяжкі обставини, вони мають посмішку на обличчі. А на фотографії з портретами загиблих героїв ми розуміємо, що цих людей вже з нами немає, і вони вже ніколи не посміхнуться, тому, мабуть, найбільший слід емоційний залишає саме ця фотографія. У фоє адміністрації виставка діятиме один день. 14 жовтня світлини можна буде переглянути в Українському домі «Перемога». І впродовж тижня з 16 по 22 жовтня виставка діятиме в обласному краєзнавчому музеї. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сорок четверту окрему артилерійську бригаду сформували у вересні 2014 року. З початку 2015 року військова частина дислокується в Тернополі на території розформованої у 2013 році 11-ї окремої гвардійської артилерійської бригади. Повідомив Юрій Кульпа. І це всі новини на цю пору. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й. Також долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль і заходьте на наш сайт. До зустрічі о 19-й.